145-річчя від дня народження видатного кобзаря лірника Чернігівщини Терентія Пархоменка відзначили в місті. Такої кількості бандуристів і юних, і дорослих ще не бачили стіни філармонійного центру. Організатор концерту, продовжувач кобзарських традицій Пархоменка Василь Нечепа зазначив, що за 50 років його творчої діяльності такого дійства ще не було. Я впродовж 35 років провожу концерти в пам'яті Терентія Пархоменка. Чому? Бо це легендарний чоловік, це неперевершений кобзар-лірник, про якого ми просто забули. Його вбили в 911 році, та й забули. За гори і за кроночі місто виступає, бо сам перед Борозенка сивим конем грав. Пам'ять про народного співця Терентія Пархоменка кобзар-лірник Василь Нечепа вшановував сольними концертами в Україні та за океаном. До святкування 145-ї річниці долучились майже всі бандуристи міста. Капели бандуристів «Надія», «Зачарована десна», імені Остапа Вересая, «Натхнення», ансамблі школи мистецтв при музичному коледжі та «Соколики». Наші творчі колективи примножують кобзарську славу Чернігівщини, здобувають перемоги на всеукраїнських конкурсах, успішно виступають на міжнародних фестивалях. Діти мали виступати на великих сценах, ми подорожували на конкурсах, виступали. І тому велика честь виступати в нашій Чернігівській філармонії. Вони це відчувають, у них дуже піднятий настрій. У всі часи кобзарі несли людям слово правди. У своїх думах оспівували жалі й радощі народу, подвиги героїв. Ми розказуємо дітям, що це було живе радіо, що всі в селі дізнавалися про всі новини саме від кобзарів. І погані новини, і хороші новини. І кобзарі це, звичайно, були дуже достойні люди. Кобзарі були сліпими, і їх водили ці діти, і та була школа, кобзарі ж учили дітей, та там було так, там було все серйозно. На великому концерті глядачі почули старовинні думи, кобзарські пісні та пісні, створені сучасними авторами. Наші предки-кобзарі могли б пишатися тим, що їхнє мистецтво живе і передається новим поколінням. У нас в Чернігові є 500 бандуристів. Оце та наша зброя, яка не дала можливості забродом знищити наше древо. Бо древо воно завжди нищиться зсередини. А кобзарі – це ті люди, які оце дерево тримали і тримають на своїх руках.